Привіт, друзі! Як ви думаєте, що можна вважати показником успіху для кінорежисера? Кількість фільмів чи нагород? А може касові збори? Чи прихильність глядачів? Тут все має значення. Мене звати Єва Мурогова, і сьогодні ми дізнаємось, як пов'язані між собою якість фільму та статки його режисера. Звичайно, що хороша робота завжди має відповідно оплачуватись. Але чи задумувались ви, що знамениті режисери заробляють не тільки на касових зборах і гонорарах, а й на власному імені, яке стало брендом? Шукаючи найбагатшого режисера сучасності в інтернеті, я натрапила на десятки рейтингів. Але їх найчастіше очолював творець «Зоряних воєн» Джордж Лукас. Не очікували? Я теж. Його статки складають понад 5 мільярдів доларів. Творчим та фінансовим конкурентом Лукаса є не менш відомий Стівен Спілберг. Щоправда, на його рахунках трохи більше, ніж 3 мільярди доларів. А ще, на відміну від Лукаса, у нього більше кіноробіт. Це «Індіана Джонс», «Парк юрського періоду» і так далі. Але давайте повернемось до Джорджа Лукаса. Все-таки його визнали найбагатшим режисером у світі. Після того, як чоловік зняв свою сагу «Зоряні війни», додаткові заробітки йому були більше не потрібні. Лукас перестав знімати фільми, продав Діснею свою компанію «Лукасфільм» і став беззаперечним лідером та найбагатшим режисером у світі. Джордж – успішний режисер, письменник, продюсер, сценарист та режисер монтажу. Джордж належить до тих людей, які поєднують усі навички професіонала своєї справи та успішного бізнесмена. Лукас отримав прибуток не тільки від зборів із фільмів «Зоряні війни», а й від виготовлення іграшок, різних товарів та відеоігор, пов'язаних із зоряними героями. Він зумів заробити на цьому понад 20 мільярдів доларів. Навіть журнал Forbes визнав режисера найбільш оплачуваною людиною Голлівуду. У рік Лукас заробляє щонайменше 170 мільйонів доларів. Нічогенько, правда ж? А ще Джордж став продюсером та сценаристом фільму «Індіана Джонс. Королівство кришталевого черепа», над яким працював разом із Стівеном Спілбергом. Зіркові творці фільму отримали 800 мільйонів доларів. Двоє геніїв довели, що в Голлівуді можна заробити багато грошей, залишаючись за кадром. Пам'ятаєте, я розповідала, що під брендом «Зоряні війни» Джордж випускав іграшки та різні дрібнички. Так от, він особисто контролює якість, безпеку, соціальну політику, аби все, що виходить під його брендом, було бездоганним. Лукас впевнений, що справа не у грошах, а в його репутації. Може, такі цінності і допомогли йому досягти успіху? У 2015 році вийшла сьома частина фільму «Зоряні війни. Пробудження сили». Його режисером став Джей Абрамс. А Лукас був лише консультантом. Ця стрічка стала найкасовішим фільмом 2015 року та займає третє місце в історії кінематографу. Адже його збори склали 2 мільярди доларів. За 71 рік життя Джордж Лукас долучився до створення 90 фільмів, короткометражок та серіалів, а «Зоряним війнам» присвятив 45 років свого життя. І, мабуть, саме тому заробив так багато грошей. Не кожному вдається перетворити маленький задум у величезну справу всього життя. Любіть, розвивайтесь та творіть своє майбутнє. З вами була Єва Морогова. Па-па!